Це районний центр. Тут до початку війни, за публічними даними, проживало близько 5 тисяч людей. Зараз, вочевидь, суттєво менше. Стариков побросали, женщин больных, детей и все. И что мы вот тут? Это хорошо, что украинцы нам привезли воды, а то без воды сидели целую неделю. Ни света, ни воды, ни газа, ничего. Рядом Україна. Ми їздили за продуктами туди постійно. Ну, автобус дешевий був, вони торгували нас на базарі, ми їздили туди, общалися. Вот сегодняшняя ночь единственная ночь, которую выспался. Вот. Потому что сегодня как бы бабаков не было таких. У меня вообще подвала нету, я в квартире такой. А где соль? Я солю. Когда война началась у вас здесь? 6-го. 6-го. Да. А учитывали, то, что происходило на границе, и до этого же была война? Ну, как-то такой междоусобиц, конфликт какой-то. А туда, я от политики очень далек. Я когда перестал работать, ушел на пенсию, политикой не занимаюсь, только кроссворды. С 5 на 6. А до этого, не ощущалось вообще? До этого просто стреляли так, потихоньку. Вот. А с 5 на 6 началась именно война. Це детектор дронів. Він зараз показує, що плюс-мінус десь в районі кружляє російський безпілотник «Зала» розвідувальний. Загалом це тут часте явище, тобто в повітрі присутня російська армія, і саме зараз попросили деякий час перечекати в тіні, оскільки працюють безпілотники. Наші військові Збройні сили України, сили оборони допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Тобто створена військова комендатура, підключена вода вчора була, технічна вода забезпечена. Також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою. Сьогоднішнього дня і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки. Вони приходять. Сьогодні було 10-15 осіб, провели прийом, надали допомогу. Була жінка сьогодні з осколковим пораненням. Будемо тут лікувати, я зробив хірургічну обробку, рани почистив все і завтра продовжиться.